Доброго ранку, я Олена Рудник, представниця польської громади Києва, а ще й викладач польської мови при спілці поляків в столиці. Сьогодні ми вивчимо фразу польською мовою «Завітайте до нас у гості». Запрашами до нас на одвідини. Запрашами до нас на одвідини. Запрашами до нас на одвідини. Друзі, завтра ми вивчимо нову фразу польською мовою, зустрінемось у рубриці «Слово дня».